У Слов'янську відбулася 50-та сесія міськради. Під час засідання чиновники проголосили – влада знову візьметься за металеві гаражі. Я вас всіх предупреждаю, предупредите всіх людей. Будемо знімати ці гаражі. Пусть кожен оформляє, от сьогодні ще всі оформляють документи на гаражі. Під кожним гаражом є земля, і вони повинні, жителі, платити за землю. Окрім гучних заяв, ювілейна сесія ухвалила низку фінансових питань. Зокрема, депутати внесли зміни до бюджету, передбачивши таким чином гроші на зарплату медичним працівникам. Також проголосували за поповнення статутного фонду водоканалу. Про землю. Сесія міської ради дозволила розробити проекти землеустрою на дві земельні ділянки на Словкурорті – по вулиці Коха 8 та 10. Землю передбачили передати у користування Слов'янському управлінню капітального будівництва. Нагадаємо, на цих ділянках розташовані недобудовані споруди, що можуть стати об'єктами іноземних інвестицій. Сьогодні ми пропонуємо ці здання к продажу, сразу же говорю. Сьогодні заінтересована, є заінтересованість компанії Samsung і Siemens в покупці цих зданий і постройки там діагностичного центру. Сьогодні багато є пропозицій по цим зданням. І про газ. Депутати схвалили програму Донецькоблгазу. Відповідно до документу, за згоди 70% мешканців будинку газові стояки винесуть до під'їзду.